У Державному департаменті США не певні, що українська влада хоче побороти корупцію. У повідомленні на офіційному сайті Держдепу йдеться про останні події довкола НАБУ. Вашингтону не подобається, що співробітників агентства арештовують, а гучні справи блокують силові структури. У тексті є цитата держсекретаря Рекса Тілерсона. Він заявив, що Україні немає сенсу боротися за Донбас, якщо всередині державу нищить корупція. Держдеп закликав Київ терміново змінити ситуацію і сприяти НАБУ в його роботі.